вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. Сьогодні спілкуємося з Ігорем Котовим, тренером літньої школи бізнес-лідерства, а також вчителем економіки школи номер 4 міста Кропивницького. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий вечір. Зустрічаємось з вами, ну, тому що річ така нова у нашому місті, як школа бізнес-лідерства. Тож розкажіть, для кого діє ця школа, де вона функціонує і скільки вже в ній поки що є учнів? Я хочу сказати деяку передісторію. Річ в тому, що ми, вчителі економіки з ЗОШ-16 і ЗОШ-4, ми брали участь у бізнес-симуляції VL+. І там показали непогані результати. Тому, я так розумію, що управління освіти нашого міста вирішило запропонувати на базі нашої школи якраз провести літню школу бізнес-лідерства, в якій учні, в принципі, будуть досягати результатів, створюючи свої власні проекти. Для цього існує якраз ця бізнес-симуляція, яку ми апробували, і тепер учні теж спробують стати майбутніми підприємцями, де будуть показувати свої якості вже підприємницькі і приймати рішення. Також в цьому таборі ми ходимо достатньо активно, відвідуємо різноманітні об'єкти, промислові, фінансові установи і так далі, оскільки учні повинні ознайомитися з успішними підприємствами нашого міста. Ну і безпосередньо, звичайно, зустрічаємося з дуже гарними людьми, спілкуємося, набираємо досвіду. Я так розумію, що програма включає в себе ось такі візити на підприємства, тобто, щоб школярі подивились на практиці, як будується бізнес. Окрім цього, що ще включається в програму? Ну, от я ж в першу чергу, у нас починається табір о 9-й годині, і ми приймаємо рішення приблизно півтори години для того, щоб учні змогли віртуально, але відчути себе підприємцями. Тому десь близько двох рішень у них є, і вони мають створити свою фірму, назвати її. Це молочна продукція, оскільки це такі молочні підприємства. Вони купують обладнання, вони роблять рекламу. На це все дається кошти 10 мільйонів стартового капіталу. У кожного є, а от уже як вони ними розпорядяться, наскільки це буде правильно, покаже час. І от переможці, там є рейтинг. Рейтинг не можна визначити зараз. Тобто, як говориться, звичайно, у кожного є шанси на перемогу. Але для цього треба стратегія. Недаремно саме ця бізнес-симуляція називається стратегія фірми. Якщо у тебе є стратегія, ти не можеш зразу обов'язково бути лідером. Але в майбутньому, звичайно, це в принципі можливо. Мені здається, що мають бути, напевно, якісь у школярів початкові базові навички для того, щоб щось подібне створювати. Наскільки реагують учні на ось цю симуляцію, наскільки в них все вправно виходить, і ну, ось на вашу фахову думку? Взагалі у нас є різні учні, є навіть 7-го класу, тому що виникає бажання, оскільки наша 4-та школа, вона має 3 призових місця в цьому році на всеукраїнському турнірі VL+. Це якраз бізнес-симуляція називається. І тому це по-своєму реклама, яку знають діти, і відповідно їм теж хочеться взяти в ній участь. Тому у нас є і 7, і 8, і 10 класи. Звичайно, що в них ще немає економічної підготовки, оскільки, як вчитель економіки, я вам скажу, тільки в 11 класі одна година економіки. Більше в нас немає. Є у нас школи, в яких все ж таки більше годин, і не тільки в 11 класі, але в нас починається тільки з 11 класу. Тому учні якраз і мають можливість зараз, навіть ще не вивчаючи економіку як науку, зайнятися підприємницькою діяльністю, яка є розділом економічної науки. Я так розумію, що ось ця бізнес-школа – це ось її старт вперше у Кропивницькому цього року. Які має мати заклад навчальної потужності для того, щоб, можливо, наступного року не лише дві школи, а більше приєдналися до програми? Ну, ви знаєте, що сама головна цінність – це люди. Да? Тобто, якщо педагоги мають хист і бажання, то, звичайно, я думаю, і учні обов'язково знайдуться, хто будуть працювати дуже ефективно. Але, звичайно, не можна без технічного супроводу, тому повинні бути комп'ютери. Взагалі ця
симуляція, вона розрахована була, ну, принаймні, ми так грали в попередні роки, одна людина, одна компанія. Зараз два-три учня, які от створюють свою фірму, і вони разом працюють за одним комп'ютером. Тобто обов'язково повинен бути комп'ютер. По великому рахунку, це саме головне для прийняття рішення. Ну, а екскурсії, це вже як вийде, я думаю, тут знову ж таки, якщо є педагогічний склад, дозволяє, то це можна організовувати екскурсії з будь-якою кількістю учнів. Тому чому ні? Ми будемо як піонерами, а далі, я думаю, це можливо зробити іншим школам. До речі, а як представники бізнесу реагують на ось таку вашу ініціативу? Чи багато з них відгукується? Дуже, тому що сьогодні ми відвідали торгову палату Кропивницького, і там нас зустрічала пані Саєнко Ірина. Звичайно, що вона взагалі є спонсором цього турніру, який вже принаймні двічі проходив, це принаймні я знаю, можливо, є ще є проекти, які вона теж брала активну участь стосовно бізнес якихось таких симуляцій. Але тут вона активний спонсор. І тому і пан Табало приходив на відкриття 16-ї школи, наскільки мені відомо. Ми відвідували підприємство «Ятрань», «Гідросилу». Тому я думаю, що дорослим подобається, коли все ж таки учні цікавляться справою, якою вони переймаються. А ось стосовно того, що в результаті можна отримати, як вважаєте, наскільки ось такий, ну, нетривалий період навчання може вплинути на подальші вподобання у предметах школярів, можливо, вплинути на їх долю, якщо хтось зацікавиться так займатися цим в майбутньому? Ну, от я думаю, що якщо хтось буде перемагати, то у нього є всі шанси, в принципі, зайнятися в майбутньому і цією професією. Ну, а саме головне, знаєте, тут в чому цікавість. Якщо діти ще не займалися цією дисципліною, а я завжди кажу, навіть якщо у вас одна година на тиждень, в будь-якому випадку це дуже важлива дисципліна, оскільки ви знайомитеся з ринком. А вони ознайомлюються з цим ще навіть раніше і на 2, і на 3 роки, ніж стануть 11-класниками. Тому, звичайно, що такі речі, як табір, вони потрібні, оскільки наша оця неграмотність, так би скажу, в цьому питанні, вона все ж таки може бути частково подолана якраз у вигляді таких бізнес-симуляцій. Дитина не йде куди-небудь, да, і щось робить, а вона може годинами сидіти за комп'ютером і думати, яке рішення прийняти правильно для того, щоб стати якраз лідером. Ну і на сам кінець, пане Ігоре, можливо, пару слів поради батькам, якщо в наступному році буде у них можливість віддати дитину до такої бізнес-школи, що можна зробити за ось цей період до наступного літа, можливо, якось навчити якісь базові знання дати і де їх можна дати у Кропивницькому? От якщо, знову ж таки, все у нас обертається навколо бізнес-симуляції, це треба зайти на сайт Kind. Це якраз Пазрій Віталій Ярославович керує цим проєктом, відповідно, у нього є для цього сайт. Скачати цю бізнес-симуляцію, і там є пробні три періоди, які дають, і плюси ще там є відеоінструкції, тому якщо дитина в чомусь там заплутується, батьки завжди можуть допомогти, і там в доступній формі це пояснюється. Тому, в принципі, чекаю, що в наше місто покажуть непогані результати, якщо не краще, ніж, наприклад, в минулому році. Я вам дякую за надану корисну інформацію і для школярів, і для дорослого населення. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Ігорем Котовим, тренером літньої школи бізнес-лідерства, що почала роботу у Кропивницькому, а також вчителем економіки школи номер 4. Залишайтесь з нами. До побачення.